7 мільйонів цим людям ми не винні. Викликайте Бадаєва, викликайте. Можна вийти? Нельзя. Почому? Після того, як 7 мільйонів людям віддасте, можна вийти. Вимагати, щоб прибув Бадаєв, який є хазяїном і генеральним директором, так. І розрахуватися з людьми. Заборгованість йде за молоко з травня місяця. Загальна сума до 7 мільйонів гривень. Люди здали молоко, гадять сир, у вас є стосунки, набирайте і виплачуйте гроші. А де ви з дитині очі? На голову його. Як йде ви за ту школу? Ви пан Чаха без носок. Чому дитині йде за ту школу? Мене дурить не треба. Ми розуміємо, які у вас стосунки з тим гадяциром. Тому, ну які, ви знаєте, які, краще мене. Що ви одна і та сама контора, тільки з різними назвами. Тому банда, тому що не віддають людям гроші за молоко. У людей он корови розстелилися, у людей треба сім'ї годувати. Ви продукцію продаєте, гроші заробляєте, заробляєте. Віддайте людям гроші за молоко. Зрозуміло чи ні? Все. Зв'язуйте з гадяциром, зв'язуйте з чортом лисим, але віддайте людям гроші за молоко. Поїхав би Ігор на їхнє місце і поборав хоча б пару днів до корови. Я прийму даже. Погодував, поборав, поприбирав за ними. Потім ви десь зрозумів, яка ціна того молока. А ви паразити забираєте в людей молоко, яке вони своїм горбом і руками, місяцями не платите, залишаєте в проголод селянські сім'ї, діти вон на 1 вересня в школу немає за що зібрати, а ти тут сидиш, віскі п'єш і сигари куриш. Гляньте, люди добрі, які вони гарні сигари. На сигари гроші є, а людям за молоко заплатити грошей немає. Зараз я йому подзвоню. Як його звати? Руслан. Зараз ми знаходимося разом із селянами, які здають молоко на твій гадяцир, на фірмі твоїй оцей, Агропродексфорд. Людям 3-4 місяці не платять за молоко. 7 мільйонів гривень заборгованість. Якщо власник розказує, що в нього немає грошей, да? А ти з ним нормальний стосунок, так свої дай. А він тобі віддасть у понеділок. Ну, нормальна пропозиція? Нормально. Ні, я розумію, що не твоя, Руслан. Ну, гроші людям віддати треба. Люди приїхали з села, здалеку. 1 вересня на носі, їм треба людей в школу провожати. Тому візьми цього власника або дай мені його телефон, я йому сам подзвоню. І переконаю його, щоб він знайшов 40 тисяч. Не треба сваритися. Тому що якщо ми з ним будемо займатися, то, боюся, ми знайдемо більше, ніж 40 тисяч. Отож, тому знайди його, нехай негайно везе гроші. У мене на 3-ю годину засідання уряду. Я їду туди. Зараз публічно піднімаю це питання. О 20-й годині у мене зустріч з Порошенком. Я там підніму це питання. У понеділок засідання Верховної Ради. Я там підніму це питання з парламентської трибуни. Я йому витрушу всю душу. Хай привезе негайно гроші людям. Упродовж 3 тижнів візьміть і закрийте борг. Але зараз, сьогодні, скажи, хай віддасть тим, хто приїхав у Київ. Про що ми з ним домовилися? Ті люди, які сьогодні приїхали, щоб вони видали сьогодні ці гроші, усім іншим людям, він мені гарантує, що загальну цю заборгованість 7 мільйонів вони виплатять упродовж 3 тижнів. Він переписав усе майно, бо депутат не може бути директором і власником цього. Тому я думаю, що оскільки він дзвонить і каже, що він з власником говорить, то він теж до цього то власник в сусідній комнаті. А Бадаєв мільйонер, а він нам лапшу на вуха вішає, що в них нема 40 тисяч гривень, щоб вам віддати. Та він за один вечір в ресторані більше проїдає. Ігор, хай тобі соромно буде. Зажрався, відірвався від землі. Прийшли люди, глянь на їхні руки, глянь на їхні обличчя. І війди в їхнє становище. І навпаки, замість того, щоб жлобитися і сидіти тут, а корчити себе, Бог знає що, да сказав би, тьотя, чим тобі помогти? Тобі не платять гроші, давай я подзвоню туди, давай я подзвоню сюди. Щоб тобі ті нещасні копійки віддали. Оце вона на старості повинна до тебе до мордоворота їздить, щоб вибити ті гроші. Зажрався. Якщо вони не заплатять гроші, значить я повертаюся сюди і ми тут
тут разом з вами будемо ночувати. Не прощаюся. Дивися, Віталій, це вчора було 159 років від дня народження Івана Франка. Глянь. Це мені подарували футболку, на, я тобі свою футболку. Але розпишіться на ній. Є? Ні.